Доброго ранку, і знову ми у файному ранку. І у нас витребеньке. Що можна запропонувати сьогодні легеньке, недороге, і щоб було швиденько і смачно. Поспіла вже морква. Ну, на ринку є точно. Трошки соєвого соусу, олії, перцю. Травичка ароматна, там, це садовий чабер і листя м'яти. Можна взяти навіть базилік, тому подібне. Можна взяти темно-синій базилік. Морква повинна бути злегка почищена. І нарізаємо її кружальцями. Після того ми її в посудинку залив і бланшуємо. Але бланшуємо з невеликої кількості води, щоб вона тільки стала смачна і все ж таки трошки хрумтіла, щоб вона не була повністю зварена. Така буде трошки прибланширована. І щоб краще вона бланшувалась, ми залиємо її водичкою і додамо оливкової олії. З оливковою олією буде смачніше. Морку ми заливаємо невеликою кількістю води. Морква залита водичкою. І тепер ми додаємо трішки оливкової олії, так, приблизно столову ложку. Для чого вона потрібна? Для того, щоб вона зробила зверху плівочку і забезпечила більш-менш рівномірне бланшування нашої моркви, щоб вона була вся рівномірно прогріта. А потім ми вже візьмемо шпажку і шпажкою перевіримо, наскільки вона готова до нашого споживання. Поки бланшується морква, ми можемо тим часом підрізати трошки нашої зелені, щоб потім ми додали до салату. І кілька кращих листочків ми залишимо, щоб було для декору. Щоб легше було добитися лимонного соку з цього фрукту, що називається лимон, ми його так легенько відкачаємо. Все одно ж то час іде, морква бланшується, а ми готуємо лимон, щоб він віддав нам краще свій сік. О, наша морква готова. І ми можемо злити лишню водичку. Тільки подивіться, яка вона чудова. І що вона хоче? Вона хоче трошки соєвого соусу. Ще олійки. Дрібку перцю і нашої зелені. Ось. Звичайна їжа. І надзвичайно смачно. І надзвичайно корисно. Смачного вам ранку у рубриці «Витребеньке» і будьте здорові!